Вітаю, Україна! Невеличкий, такий, можна сказати, майже 100% відеозвіт про пророблену роботу, про завершеність робіт на 95% приблизно. Хотіли сьогодні, ну, вже її дозбирати, там все, що потрібно. Ну, трішки не вистачило часу. Ми хоч і прикладали до цього максимум зусиль, як ви вже бачили, я думаю, на попередньому відео СЖЖ-ки, але... Ну, трішки часу не вистачило. Вже вечір, треба вже і господарство вправляти, і трішки тут по обшивці залишилось. Але основні технічні, фарбувальні і інші роботи завершені. Тому вважаю за потрібне зняти цей відеоогляд. Якою ця жатка була до ремонту, можете ж зараз побачити в 10-15 секундній вставочці. З попереднього відоса, хто не бачив, хто має бажання, можете подивитися ціляком по посиланню в верхній частині екрану. Жатки до ремонту. Ну, звісно, зараз і до ремонту, як бачите, то є дві великі різниці. Ну, то таке, не дарма ж ми ж тут скільки днів і скільки зусиль поклали на це все діло. Ну, а тепер повернемося до цієї. Значить, ну що по роботам? По роботам замінено декілька цепів мисових. Парочку, по-моєму, замінили, один ще купили в запас, бо ну, зовсім там вбиті були вони. Ну, всі інші, в принципі, більш-менш в нормальному робочому стані ще попрацюють. Підшипники, парочка замінено бокових на основному валі редуктора, виходить, той, що перетинає редуктор, нижній вал. Там я, правда, не пам'ятаю, які номери, ну, нічого складного немає. І штук 16, да, приблизно чи 15, чи 16 штук поміняли підшипників на оцих вертикальних валах, на яких стоїть ріжучий апарат. Тобто тут навантаження набагато більше, тому їх і більше, напевно, і поміняли. Шестерні оці, зірочки, точніше, зірочки ми не міняли, нормальні всі оці, що ці. Тут на... Натяжних цих на паразитках поміняли 5 штук. Та, по-моєму, 5 штучок я поміняв, бовталися. А остальні всі просто помили, помазали, все добре. Значить, пройшло фарбування, пройшло рихтування, де потрібно. Ось, що і казав, трошки отут не встигли ще. Будла, буквально якісь крихти залишились, поставити сюди рядок і сюди. Оце дзьобика припхнути ще і прикрутити оцю кришку бокову. Все, на цьому все. Далі вже чіпляти до комбайна. Як і казав, скажу зараз, казав, не казав, вже не пам'ятаю, будемо чіпляти до комбайна, зніму відоси, як будемо прокручувати, як підщепимо, що там по передаточним числам, що там по нюансам і все інше. Значить, носики стоять, все нормально. Ось таку ось кольорову якби гаму вирішили застосувати в даному випадку. І яскраво, і нечисті очі помилить.
Значить, що у нас виходить, можна поближче тут показати. Ну, ось так. Тут трошки замацали, звісно, сьогодні ґрунтовано. Внизи всі тільки ґрунтовані, виходить, у нас, як бачите, а верха пофарбували. До лиця, як то кажуть. Крючочки ці пороблені, не вистачало 4 крючочки оці за щілки ці. Ну, коротше, подріб'язку, в принципі, не дуже і пересралися, як то кажуть, все нормально було. Значить, що ще хотів з нюансиків сказати. В принципі, не наче вже і все на цей момент розповів. Зараз підемо як туди до приводних валів, там є одна тема ще. Значить, можна, в принципі, низ просвітити. Ось так воно все зсередини виглядає. Ну, трошки замазюкали, замацали, ну, таке. Це все пусте. Мені здається, перша робота, все буде нормально. Цепки замочували в маслі по декілька годин і потім стікали. Це ж трошки помазали. Ось новий мисовий цеп стоїть. Без люфтів, без нічого. Ну, в принципі, і це все нормально. Значить, тут у нас все. Все. Ну, звісно, підфарбування буде проводитися ще, бо ці гвинти треба буде підфарбувати всі, щоб і ржу не пускали, щоб все було по феншуй. Ось, що у нас тут? Замінені були привідні цепи. Ось ці ось двохрядні, дворядні. Бо ті були дуже вже потягнуті і навіть не сходилися там на шестернях по шагу цепі не сходилися по зірочці. Тому, щоб не вбивати зірочку, ясна справа, поставили нормально, купили цеп. В принципі, не дуже так і дорого. Ну, тим не менш. Так, тут у нас по валах ще зірочки привідні не стоять. Будемо, як під'їдемо комбайном, вже вчепимо і будемо дивитися ж розположення ліво-вправо, щоб вже солосність спіймати вже на самому комбайні. Тут у нас пази поміняні, оці ущільнюючі, які були раніше старенькі, зараз поміняні на нові. Ну, все рівно вчепимо і там подивимось, де яка буде щілинка, там будемо дивитися, прибирати. І також і вниз сюди теж поміняли його. Це куточок разом з тисочками з такими висить, щоб його вниз трошки направити, там де він повинен бути, бо старий вниз отак і був, але вже в поганому стані. Тому, щоб направити, щоб як вчіпляти, щоб було легше, отак от причепили, хай постоїть, трошки кут поміняє. Поміняли і тут ось ущільнювач, і теж зірочки немає тут. Також при розбиранні жатки центр ваги пішов назад сюди, і вона у нас клюнула сюди назад. Тому було вирішено, приварили отаку от ще додаткову ніжечку йому, їй точніше, жатці. Регулюється, ну це з підборщика, що у нас була в комплекті, приварили сюди ще, це нам, ну, на майбутнє, ну і зайвою взагалі не буде. Тепер вона не клюне ніколи, ні при ремонті, ні при стоянці точно. Ось, тут у нас Юра, не знаю, капот оцей, по-моєму, він просто так припхнув, він, по-моєму, навіть і не прикручений, тому чіпати я не буду, бо ще придавить. Тут теж ціпки поміняні, муфти щеплення буксуючі оці на шнекові, на редукторах. Все відрегулюємо пізніше трошки, щоб працювали, щоб при заклинюванні там, чи при ще якихось проблемах, щоб спрацьовувала муфта і не наробила нам ніяких справ, якщо муфта не буде працювати. Значить, по носикам болти оці всі. Де не вистачало, купили нові шпильки, зробили болти, прогнали, прочистили, щоб вони регулювалися, і все було нормально. Що по носикам, як і казав я раніше, мені подобається, що оці от болти, вони регулюються, і носики у нас будуть опускатися дуже низько до землі, що знадобиться у нас в цьому році при збиранні соняшників. Бо хто бачив огляди минулі, то у нас трошки будуть проблемки з цим. Так що якось так, друзі, все. Ще раз пройшли таке коло навколо неї. Ну, мені здається, гарно. Я думаю, що і ви мене підтримаєте в цьому. Як не крути, свіже фарбування, є свіже фарбування. І мені здається, достатньо пристойно виглядає. Тому на цьому поки що будемо завершувати. Я думаю, може і завтра вийде у нас.
ну, доробити те, що не доробили, під'їхати комбайном і вчепити, і прокрутити, щоб все було чотенько. Щоб вона крутилася, шелестіла тільки, не шкребла, а саме шелестіла, і буде працювати нормально. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб мати всі перші новини у нас на каналі, всі відоси не пропускати. До побачення.